Ах, Одесса моя ненаглядная, без тебя бы не смог, вероятно, я ни душою молодеть, ни шутить, ни песни петь, ни шутить, ни песни петь. Оптимістична гуморна Одеса яскравими кольорами посміхається із полотен Олексія Маліка. І такий приколізм закономірний, адже автор живе у Одесі. До того ж, він сам стверджує, що малює сучасних людей спотворено, неправильно, проте завжди оптимістично. Олексій Малік вважає, що живемо ми в цікавий час змін, контрастів, руйнування із паростками нового. Тож, попри свій метрівський поза 50-літній вік, він залюбки гуртує і організовує молодь. Наш Костя, кажется, влюбился, кричали грузчики в порту. Об этой новости неделю везде шумели рыбаки, на свадьбу грузчики надели со страшным скрипом башмаки. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика. День и ночь гуляла вся пересы на веселой свадьбе моряка. На виставці представлено аж 30 робіт останнього десятиліття. Проте всі різносюжетні твори, міфологія, пейзажі, натюрморти, портрети, фантастичні кубістичні виміри – всі вони наспівують життєстверджуючу пісню. Картина ясна, Одеса красна. Якою б не була атракційна палітра і сюжет, кожен твір вигрітий позитивом і радістю, як південним сонцем.